У низці областей України на 16 вересня оголосили штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, найближчої ночі у низці областей гримітимуть грози. Як зазначається, перший рівень небезпеки оголошено у таких областях: Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська та Автономна Республіка Крим. За даними Українського гідрометцентру, у суботу в Україні очікується мінлива хмарність. Без опадів, лише у південній та південно-східній частинах вночі пройдуть короткочасні дощі та грози. У західних та північних областях вночі та вранці місцями очікується туман. Вітер буде північно-східний з переходом на заході країни на південно-східний, а його швидкість становитиме від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вночі опускатиметься до 7-12, а вдень стовпчики термометрів покажуть 19-24. У південній частині буде тепліше. Вночі від 13 до 18, а вдень повітря прогріватиметься до 22-27 градусів тепла. На Київщині, за даними синоптиків, також буде мінлива хмарність, без опадів. В області місцями очікується туман. Вітер буде північно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура вночі від 7 до 12, вдень від 19 до 24, по Києву вночі від 10 до 12, а вдень від 21 до 23 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.